На початку повномасштабного вторгнення у 22-му році українське суспільство продемонструвало самоорганізацію, що шокувало світ. Раптовий напад вдалося відбити не тільки завдяки військовим, а й волонтерам, що стали тилом та підтримкою нашим оборонцям. Одна з них – Іва Кошова та її організація «Київ Дефендерс». Наша організація почала своє існування в 22-му році, з початку повномасштабки. До цього були з 14-го року окремі індивідуальні ініціативи, тобто команда друзів допомагала друзям. А в 22-му році об'єдналися, згуртувалися і почали наш шлях волонтерський. Спочатку це було, власне, чому Київ Дефендерс, тому що все починалося з допомоги Києву, околицям. Ми допомагали з евакуацією з Київщини. І коли ворог був ще на межі Київської області, ми там постачали і продукти, тобто різні засоби для виживання, в принципі, всім, як і цивільному населенню, так і військовим. А вже трохи пізніше, коли ворога відігнали наші герої, то ми вже сфокусувалися на допомогу саме оборонцям, Збройним силам, Нацгвардії і так далі.